Тривають включені сковори Верховної Ради. Наступний гість нашого ефіру – народний депутат України, представник фракції «Блоку Петра Порошенка» у Верховній Раді Дмитро Лубінець. Я вас вітаю. Доброго дня. Отож, ми наближаємося до історичного рішення. Принаймні, сьогоднішній день уже охрестили судним днем у Верховній Раді. Який буде результат сьогодні і чи буде він взагалі? Ну, ми очікуємо тільки позитивний результат. І сьогодні дійсно судний день для топ-корупціонерів цієї держави. Всі багато кажуть про корупцію, боротьбу з корупцією. Я хочу звернутися зараз до всіх виборців нашої країни. І, будь ласка, подивіться, хто сьогодні не буде голосувати за створення антикорупційного суду. От саме ці люди, можливо, очолюють, можливо, причетні, можливо, роблять все для того, щоб не був створений такий орган в нашій державі. Тому у нас сьогодні було засідання фракції. По-перше, всі чітко повинні розуміти, це ініціатива президента. Він зробив те, що від нього вимагає суспільство. Він вніс цей законопроект. По-друге, це Венеціанська комісія, яка напрацювала дуже багато своїх ідей, поправок, нововведень. Ми дуже серйозно попрацювали до другого читання саме з міжнародними експертами. Практично всі поправки, особливо всі поправки, на яких наполягали міжнародні експерти, вони будуть враховані в остаточній редакції. Отут би я хотіла зробити такий акцент. Тобто всі поправки, пропозиції і рекомендації від наших міжнародних партнерів, зокрема від Венеційської комісії і від Міжнародного валютного фонду, будуть враховані. Враховані в тій редакції, як вони пропонували, чи в тій редакції, які було, або навколо того компромісу, якого вдалося досягнути. Ну, принаймні про це сказав президент, що знайдено вже той варіант, який влаштує і міжнародних партнерів, і Конституцію, і український народ. Правильно. Коли я кажу пропозиції наших міжнародних експертів, я кажу про те, що ми знайшли узгоджений варіант з ними, на який вони погодились. Середнє арифметичне, можна так сказати. Я не скажу середнє, бо ми не шукали середнє. Ми шукали набагато ефективніший орган з одного боку. З іншого боку, всі ми чітко повинні розуміти, у нас є Конституція, і хочемо чи не хочемо, чи наполягають на цьому міжнародні експерти, але народні депутати не можуть вийти і проголосувати за закон, який буде прямо суперечити нашій українській конституції. Але саме головне, і президент про це наголосив, остаточна редакція на 100% погоджена і ухвалена нашими міжнародними партнерами, міжнародними експертами. Тому пропозиції, на які погодились, на яких наполягали, будуть в цьому законі 7440, і він буде проголосований сьогодні в сесійній залі. Наскільки вистачить голосів у сесійній залі? Адже до вчорашнього дня залишалася інтрига, і, власне, ця інтрига практично залишається і зараз, до самого моменту голосування. Чи достатньо буде голосів за цей законопроект? Наскільки сьогодні уже конструктивно підготовлені депутати, і чи є, скажімо, певні домовленості, оскільки коаліційних голосів навряд чи вистачить, потрібно було домовлятися про це, принаймні не приховуючи, заявив голова Верховної Ради Андрій Парубій, що на сьогодні з таким конструктивом і з попередніми домовленостями навколо цього документа? Я хочу нагадати, що за законопроект 7440 в першому читанні проголосували 282 народних депутата. Тобто величезна кількість з великим запасом. Притом з першого разу було голосування. І ми побачили, що не потрібно було Андрію Володимировичу Парубію закликати когось повернутись з кулуарів і голосувати за цей законопроект. Всі розуміють, наскільки суспільство вимагає прийняття цього законопроекту. Я чомусь впевнений. Ну, по-перше, найбільша фракція буде голосувати. Я дуже впевнений, що БПП сьогодні буде одностайне в підтримці цього законопроекту. По-друге, Народний фронт так само готовий підтримувати цей законопроект. Єдина фракція, яка на даний час заявляє відкрито про те, що вони не хочуть його підтримати, це Радикальна партія. Я, по-перше, не розумію аргументів. Це із демократичної опозиції чи взагалі з тих політичних сил, які себе позиціонують як опозиція? Які позиціонують себе демократичною опозицією чи демократичними фракціями в Верховній Раді. Тому тільки радикали не готові голосувати. Аргументів я не сприймаю. Ну, традиційно опозиційний блок не голосує за все, що вигідно Україні, тому тут жодних протиріч і якихось несподіванок, напевно, ми не чекаємо. Але фракції «Батьківщини» і «Самопоміч», я чомусь думаю, що якщо не в повному складі, то
багато народних депутатів будуть підтримувати. Отже, ми без проблем бачимо, що 240-250 народних депутатів повинні проголосувати остаточно за цей закон. Тобто є вже такий певний навіть підрахунок голосів попередньо? Хай це буде суб'єктивно, знаєте, особисто від мене. Це я як людина, яка так само послідовно голосує за створення всіх всіх органів, які борються з корупцією. Так само, які дивився статистику голосувань в першому читанні. Можу сказати, я особисто голосував за цей законопроект в першому читанні, але чомусь потім побачив, що мій голос не зарахований через технічні проблеми. Але остаточно буду дивитись, і так само роблять мої колеги, щоб наш голос був проголосований за остаточну редакцію цього законопроекту. Остаточна редакція, в якій формі вона може з'явитися у сесійній залі? Зараз йде засідання профільного парламентського комітету, і практично там узгоджуються всі ці позиції. Встигнете з ними ознайомитися, чи вони будуть зачитані з парламентської трибуни? Ну, у нас в будь-якому випадку процедурно вони будуть зачитані головою профільного комітету. Але з іншого боку, повірте, всі, хто хотів і всі, хто хоче, вони знайдуть можливість ознайомитись з остаточною редакцією. Повірте, коли народний депутат буде в ефірі будь-яких телеканалів, в тому числі телеканала «Рада», розказувати, що я не проголосував, бо я не мав можливості остаточно ознайомитись з редакцією, повірте, це буде просто привід для того, щоб не голосувати. Насправді цей депутат не хоче створення антикорупційного суду. Дмитро Лубінець, народний депутат України, був гостем нашого ефіру. Дякую вам. І знову ж таки дякую глядачам. Залишайтесь, не перемикайтесь. Буде цікаво, оскільки далі наступні гості і їхні позиції.